пошуках історичної правди та європейської ідентичності. Напередодні у прокат вийшов документальний фільм «Євродонбас». Стрічка розвінчує міфи радянської пропаганди про регіон, розповідає про його європейську спадщину і роль західних підприємців у розвитку місцевої промисловості. Також кіно фіксує нинішній занепад і руйнування Донбасу в умовах російсько-української війни. Режисер стрічки Корній Грицюк уже доєднується до нашого ефіру. Маємо нагоду із ним поспілкуватися про фільм, але після того, як подивимося трейлер до нього. Це Донбас. Індустріальний регіон, розташований на сході України. До війни він здебільшого асоціювався з шахтами, робітничим класом та ностальгією за радянськими часами. Ми зараз знаходимося в Лисичій Балці. Це місце, яке дало назву місто Лисичанську. Ось воно вугілля, як то кажуть, чорне золото. Я в Дружковці живу з 54-го року, а французи і бельгійці аж у 19-му столітті це все будували. Вони принесли і гроші, і передові технології. Перші лікарні та парки в Маріуполі будували американці. Перші кінематографи, коли їх ще не було, наприклад, в Києві, відкривали бельгійці. Німці заснували близько 100 поселень, які радянська влада перетворила на зразкові селища із великими підприємствами. Родився 11 июня 1948 року. Нью-Йоркський поселок. Поселок Нью-Йорк, ти що мене позориш? Ну мені очки тоді треба, я не бачу. Коли повністю стерти пам'ять про іноземців було неможливо, радянські історики зосереджувалися лише на негативних явищах. Це було певною політикою забування. Це мене більше всього поражало, що на кладбище ходять кози. В Донецкой области есть еще одна сохранившаяся паровая мельница. Это тоже Миноницкая находится. Это Донбасс. Режисер документального фільму «Євродонбас» Корній Грицюк із нами на зв'язку. Корній, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Добрий вечір. Я буду підглядати у свої папери, бо ці назви, я чесно скажу, побачила фактично вперше, коли читала анотацію до фільму. Остгейм, Лібенталь, Нью-Йорк, тут зрозуміло, воно для нас останніми часами знайоміше. Блюменфельд, Бунге і Марієнталь – це назви міст і сіл. Не десь там у Франції, Бельгії, Німеччині чи Великій Британії, а це містечка, села, які були на Донеччині, поки туди не дістався комунізм і антибуржуазія, яка наплодила там якихось, ну скажімо, юнокомунарівськ чи новгородськів на цій території. Серед іншого, от власне про це ви в фільмі також розповідаєте. Розкажіть ще, які міфи радянської пропаганди ця стрічка розвінчує. Ну, Євродонбас розвінчує, напевно, головний міф радянської пропаганди, російської пропаганди про те, що цей край – це русський мір, і про те, що промисловість цього краю, його така індустріальна міць була збудована завдяки Радянському Союзу чи завдяки Росії, завдяки руському міру. В цьому фільмі ми показуємо, що це неправда, що це були території, вони дійсно були в складі Російської імперії, це факт історичний, але Російська імперія не знала, що з ними робити і не знала, як їх розвивати, не дивлячись на те, що там були дійсно величезні запаси природних ресурсів. І поки туди не прийшов західний капітал, європейський, американський, наприкінці 19 століття, цей край зовсім не був таким промисловим, яким ми його знаємо. І тобто, ці 50 років європейської розбудови Сходу України, це кінець 19-го, початок 20-го віку, це той час, який, власне, за який, власне, і виник той Донбас, який ми знаємо. Але ця історія була забута і стерта радянською пропагандою. А без неї, як мені здається, неможливо зрозуміти взагалі цей регіон, чому от він такий.
І, власне, про це розповідає наше кіно. Приходьте в кінотеатр його подивитися, щоб побачити справжню історію Донбасу. Ну, продюсерка фільму Анна Паленчук, вона на одній із презентацій казала про те, що під час підготовки цього фільму вся команда перетворилася на детективів. А що було найважче шукати? Ну, дійсно, це не історичний фільм в такому загальному розумінні. Це фільм розслідування, історичне розслідування, яке ми побудували на дійсно дуже потужній такій застільній роботі, роботі в архівах, роботі з консультантами. Для цього фільму ми зробили близько 130 унікальних фотографій Донеччини, Луганщини того періоду. Старовинні фотографії, ми їх знайшли в архівах, реально по всьому світу шукали їх, ми їх анімували, і вони в фільмі виглядають як хроніка. Тобто ми знайшли класних героїв, дуже цікавих, які дійсно досліджували цю тему, які можуть розповісти, де саме ще на момент зйомок в 21-му році зберіглися сліди цієї європейської присутності в Дружківці, в Лисичанську, в Нью-Йорку. Тобто це для нас дійсно був такий челендж зробити фільм про викреслену історію, підняти ті архіви, яких вже немає в Україні або які залишились на окупованих територіях, і зробити це цікаво. І от ми це намагалися зробити і зробили, судячи з реакції глядачів, тому що всі кажуть, що фільм дійсно історичний, він про невідомий період, але він дуже легко сприймається, дуже теплий, і тому він, ну, якби добре заходить глядачам. Ну, якщо для мешканців Донбасу історія може бути більш знайомою, то для мешканців інших територій України цей період, про який ви розповідаєте у фільмі, є не надто знайомим. І ми розуміємо, що ви відшуковували в архівах інших країн, зокрема, і в тих підприємствах, які чи компаніях, які колись засновували свої бізнеси на Донеччині, правильно? Так, да, абсолютно правильно. Наприклад, є така бельгійська компанія, величезна Solvay, це фармацевтичний такий гігант. І от, власне, ця компанія Solvay, вона багато в чому стала гігантом і лідером в своїй сфері, завдяки тому, що наприкінці 19 століття засновник компанії Ернест Solvay започаткував содове підприємство в нашому Лисичанську, на Луганщині. І це було, ну, це був передовий завод на той час у Європі. Вони заробляли там просто шалені кошти на тій соді. І завдяки цьому Solvay, власне, він навіть заснував свій фонд, і він фінансував багатьох нобелівських лауреатів потім. Він був одним з таких меценатів, донаторів на науку. Тобто ми розуміємо навіть цей зв'язок, да, про який ніхто б ніколи, ну, не подумав, що на гроші, які людина заробила в Лисичанську, вона фінансувала розвиток європейської світової науки. Але це правда, і про це можна дізнатися дійсно в Євродонбасі. Ці підприємства є досі, от в Solvay ми до них зверталися, вони нам надали архіви, які в них є з того періоду. Вони пам'ятають про свої корені, вони пам'ятають про їхню присутність на сході України. І вони пам'ятають, як радянська влада націоналізувала все їхнє майно, репресувала їхніх робітників. Тому що Бельгія, наприклад, одна з останніх взагалі визнала Радянський Союз. Тому що Бельгія дуже багато втратила на території України, саме України, Східної України. І про це все можна дізнатися в нашому фільмі. Ну і робота над стрічкою тривала, але була завершена ще до початку повномасштабного вторгнення. Так, чи переробляли щось через оці, так би мовити, нові обставини? Ні, ви знаєте, ми нічого не переробляли. Фільм дійсно було завершено наприкінці 2021 року, і він мав з'явитися в українському прокаті ще навесні 2022 року, але так сталися обставини, про які ми всі прекрасно знаємо в нашій країні, да, в нас агресивний сусід, який на нас напав. І фільм виходить тільки зараз, і знову ж таки, це велике щастя, що ми зараз вийшли в прокат під час повномасштабної війни. Це тільки завдяки, якби, нашій армії і всім нашим людям, які дозволяють нам в тилових містах дивитися кіно, збиратися в кінотеатрах. Але ми нічого не змінювали у фільмі, тому що ми влітку минулого року, 22-го року, передивились кіно свіжими очима з командою. І ми зрозуміли, що нам нічого не хочеться в ньому міняти, тому що цей фільм побудований, власне, знаєте, на архівах, сам став якимось чином архівом. Тобто фільм ми зафільмували останнє відносно мирне літо на Донеччині, на Луганщині 21-го року, коли ми там знімали, тому що дійсно багато міст зруйновано, багато міст окуповано, і тому цей фільм, він зараз такий, який він є, і він нагадує нам, який прекрасний Донбас, коли там нема Росії, який це чудовий такий край.
І я б дуже хотів би, щоб якраз і на заході України також подивилися це кіно і зрозуміли, що це не якийсь там русський мір, це теж частина європейського світу. Ну, до слова кажучи, фільм зараз іде у прокаті, на нього можна сходити. І наскільки ми знаємо, коли ви над ним працювали, то тестували цей фільм на доньці продюсерки, 10-річній дівчинці. Тому можна брати дітей і дивитися це кіно разом із дітьми. Корнію, ви згадали про те, що ви зафільмували. Ми собі подумали зі Станіславом, коли готувалися до ефіру, що фактично ви зробили дуже важливу роботу і в тому, що зафільмували спогади і коментарі Ігора Козловського, відомого історика, політв'язня, який, на жаль, не дожив до того часу, коли фільм вже вийшов у прокат, хоча насправді стрічку бачив. Розуміємо, що для нього там особливих відкриттів із цих фактів, які вам вдалося розшукати в архівах, не було. А от для вас, як для людини, яка працювала багато і отримала багато фактів, що вас найбільше вразило з тієї інформації, яку ви отримали, коли працювали над стрічкою? Ну, ви знаєте, да, я хотів би додати, да, що дійсно Ігор Анатолійович Козловський – це фантастична людина, це справжній патріот Донеччини, це взагалі обличчя, мені здається, української Донеччини. І це, ну, величезна втрата для нашого суспільства, для всієї нашої України, що він, на жаль, помер нещодавно. Вдалося йому презентувати фільм, він його дивився ще минулого року, він йому дуже сподобався, і це була від нього... Ну, така похвала, знаєте, ну, дуже приємно, тому що це серйозний науковець зі світовим іменем. А що я цікавого дізнався? Я дізнався настільки багато всього цікавого під час роботи, що те, що мене і нашу команду, і мою співавторку, продюсерку, і співсценаристку Анну Полончук вразило, ну, воно все лишилось в цьому фільмі, тому що ми знайшли стільки матеріалу, що, напевно, можна було зробити 5 фільмів чи серіал навіть на цю тему. Але от те, що нам здалось найважливішим, найвражаючим, ми це, якби, на цьому побудували це кіно, тому що ми знайшли дійсно дуже багато і архівів, і інформації, і людей, і локацій. Але от те, що в нашому фільмі, це, мені здається, найцікавіше. Ну і зараз такий момент, коли є, ну, можна так сказати, навіть мода у Європі і в Сполучених Штатах на все українське. Так, їм цікаво дізнатися про Україну більше. І, власне, з таких фільмів і з таких матеріалів можна розповідати правду про те, що Україна – це не зовсім так, як вони собі уявляли, якийсь задвірок або в'їзд до Росії з Європи. Це абсолютно окрема країна, абсолютно окремою культурою і абсолютно окремою історичною пам'яттю. І от ще одне свідчення про те, що на «Оскарі» 24-го року буде представлена стрічка теж українська, теж документальна. Це йдеться про 20 днів у Маріуполі, робота Мстислава Чернова. І вона буде представлена у номінації «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». І зараз йде мова про те, щоб ще і в номінації «Найкращий документальний фільм». Наскільки ви оцінюєте шанси цього фільму? І взагалі, наскільки важливо, що, власне, документальна стрічка потрапила на «Оскар» від України? Це надзвичайно важливо, тому що документальне кіно – це теж зараз наше... Таке, як сказати, інформаційне, ну, я не хочу казати слово «зброя», я не люблю це слово, там, вираз, там, інформаційний фронт, культурний фронт, тому що фронт один – це, на жаль, там, де гинуть найкращі люди зараз нашої країни і отримують поранення. Але це дуже вагома така дійсно річ в інформаційному просторі, тому що війна, вона ж триває, якби, в багатьох вимірах, да, і в інформаційному вона теж триває. І це дуже важливо, що на «Оскарі» буде представлено фільм українського документаліста, знятий в Маріуполі в перші там дні повномасштабного вторгнення, коли, ну, дійсно команда, яка працювала над цим фільмом, вони зробили, ну, величезну річ. Вони зафіксували, як це відбувалося, як відбувалися ці злочини. Це, ну, надзвичайно важливо. Я можу тільки колегам побажати удачі, щоб вони привезли «Оскар» в Україну. Ну, як, ну, переоцінити це ну, неможливо. І казати, там, чи важливо це документальний фільм, чи ігровий, це не так важливо. Ну, насправді, важливо те, що українські голоси звучать в світі, те, що українське кіно виходить на великих фестивалях, що його номінують на, ну, що воно йде, да, там, змагатися за «Оскар». Це все дуже важливо, тому що це показує, що ми дійсно, ну, інша нація, інша культура, і що в нас теж дуже є талановиті, класні, освічені люди, які знімають цікаве кіно, які навіть про такі трагедії, які зараз відбуваються з нами в реал-тайм, можуть розповісти талановито.
захоплююче, вражаюче, і весь світ це дивиться. Тому я бажаю тільки удачі нашим колегам, хай в них все вийде, і бажаю їм Оскара. Ну і на завершення, Корнію, ви самі заговорили про ігрове кіно. У нас була неприємна ситуація з одним із фільмів про Юрика, коли спільнота маріупольська, побачивши стрічку, в якій режисери згадували, що вона заснована на реальних подіях, але зовсім ці події не відповідали дійсності, яка творилася, і тим жахіттям, які творилися у Маріуполі. Наскільки зараз, на вашу думку, є підстави і виправдання для того, щоб знімати ігрове кіно про війну? І якщо таке кіно з'являється, то яких меж у ньому не мають права переходити творці? Ігрове кіно – це зовсім, дійсно інша категорія. Воно, проблема в тому, що воно потребує більш ретельно, як на мене, підготовки, більш великих бюджетів і можливостей, щоб його зробити дійсно якісно. Тому що в ігровому кіно, умовно кажучи, все багато що тримається дійсно на бюджеті і на засобах, якими можуть щось робити автори цього фільму. Що стосується ігрових українських фільмів про війну, я не дуже згоден, коли кажуть, що зараз там не на часі, або то навіть просто не на війну, а от просто ігрових фільмів, що це не на часі, що там має пройти час, ми маємо відрефлексувати. Ну, це все так, пройде час, хтось відрефлексує, зробить гарне кіно. Але, можливо, хтось вже відрефлексував і може зараз зробити класний фільм. Тому це все залежить, мені здається, тільки від можливостей і від таланту. Я не бачив Юрик, цей фільм, я теж там чув про нього відгуки, але, мені складно коментувати, тому що я там це не бачив. Але мені здається, що якщо в Україні або там в українських кінематографістів є можливість знімати зараз там ігрові фільми, це можливість, яку теж треба використовувати, якщо в людей є цікава ідея, якщо є талант. А чого уникати, чого не уникати? Я не знаю, мені здається, цензури в принципі не має бути, тому що, знову ж таки, ми ж відрізняємося від Росії, але має бути якісь межі, коли люди самі мають розуміти, чи адекватно те, що вони зараз роблять, чи неадекватно. Мені здається, тільки так. Ну і зрештою, якщо неадекватно зроблять, то, як показав Юрик, суспільство має вагу і може повпливати на те, щоб навіть після завершення роботи над стрічкою у неї внесли корективи. За нашої пам'яті, не пам'ятаю, щоб таке відбувалося. Корній Грицюк, режисер фільму «Євродонбас», був із нами у цій частині «Головного за день». Нагадуємо, що це документальний фільм, який розвінчує міфи радянської пропаганди про Донеччину. У ньому багато кадрів про те, як європейські компанії засновували бізнес на території Донеччини, про те, що Донбас не був радянським, і сподіваємося, що і ніколи в житті він не буде, повернеться до України вповні. Далі будемо говорити про ціни, тому дочекайтеся і не перемикайте.